110 років відзначила жителька села Павлівка Калинівського району Ганна Наконечна. У жінки четверо дітей, 9 онуків, 15 правнуків та 6 праправнуків. В гості до іменинниці завітали губернатор області Іван Мовчан, голова обласної ради Сергій Татусяк та наші репортери. З довгожителькою спілкувалася моя колега Ірина Дідух. Губернатор Іван Мовчан сьогодні завітав до села Павлівка. Саме у цьому будинку живе ювілярка, до якої він приїхав, Ганні Семенівні, 110 років. Доброго дня, Ганна Семенівна. Добрий день. Добрий день. Вітаємо вас з вашими іменинами. Це такий букет. Вітальна адреса, я не знаю, чи вам вона знадобиться, але... Не почитаю, маємо по протоколу да вам її вручити від імені голови обласної державної адміністрації, голови обласної ради. Спасибо, що ви до мене приходили. Ну і подарунки тут ми, там таке необхідне. Тепле одіяло, щоб до побуту. Оце як ви ходити, хоч молочуть. То зараз взяла, ходить. Шампанське в нас там у машині і в коридорі. Ми там будемо пити шампанське за ваше здоров'я. Це революції вона пам'ятає. Потім як організовувався колгосп, вона хорошо пам'ятає. Потім війна була, вона знає. Вона всі ці, вона й дату може сказати, коли воно було і що воно було. Вона пам'ятає дуже з далеких тих країв. Бідила я, дуже бідила. Я залишилася з дітками малими. Чоловік помер у 33-му році. Як мені було як жити? Дуже тяжко. Я робила день і ніч, я робила на полі, а вночі треба було зробити вдома, в хаті, коло дітей. І подумати, чим їх нагодувати. Не було чим. Я ходила по долині. Нарву на долині, оберемо гечки, принесу додому, одріжу колоски, такі, знаєте, одріжу хвости, порішу дрібненько, звару і давала дітям їсти. Бабуня все життя, я скільки повні бабуня, ніколи на кого не крикнула, ніколи, голоса не підняла ні на кого. Дуже добра людина, і за цього вона, мабуть, стільки і живе. Ніколи не було в неї врагів не було, з сусідами гарно жили. Я ніколи зла нікому не зробила. Як було, я завжди входила в положення всякій людині і любила всяку людину. Я черговий раз переконався, що вік людині може дати тільки добро і позитивна енергія. Іншого немає. І ось сьогодні я для себе десь звірив у цю позицію і зрозумів, що це саме так. Це 110 років пережити, це, каже, повинен перейти. А я от живу, я, правда, на гочі порт вже, не бачу, я й бачу, це не чути стало. Оце я стала недавно не чути. А то я так чула, діти посідають, балакають, я все чую, знаю, а це щось повредилося, щось вухом попортилося. Хоч би їдно. Було таке, як треба. Ось таке довголіття в них в родині раніше в когось було? До 90 було років, 90, 100 було ще, а далі не було. Бабу мене всіх перепригнула.